Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову тему, а саме п'яти покривники на латині туніката або личинково-хордові на латині урохордата. Підтип туніката є оболонковою тупіковою еволюційною гілкою, яка відділяється від основної гілки хордови на самому початку останньої. У процесі пристосування до умов навколишнього середовища відбулося значне спрощення організаційної структури покривників. Загальними ознаками організації підтипу є саме наявність особливої зовнішньої оболонки – це туніки, яка покриває все тіло тварин і яка за хімічним складом нагадує рослину-клітковину. Вона має верхній шар – тонку тверду кутикулу та нижній – щільну фіброзну сітку, складену з клітковиноподібної речовини – туніцина та кислих мукополісахаридів. Туніка утворюється епітелієм і просочується неорганічними солями. Також до загальних ознак організації підтипу відносять регресивний тип розвитку, наявність хорди і нервової трубки на личинковій стадії розвитку, незамкнена лакунарна кровоносна система з метникоподібним типом кровообігу, наявність особливої порожнини атріальної, відсутність спеціальних диференційованих органів виділення. До кінця 1866 року покривників вважали безхребетними. Їх розглядали як близьких родичів молюсків і моховаток. Видатний зоолог Ковалевський, досліджуючи ембріональний розвиток покривників, довів, що вони належать до хордових. Усі сучасні личинково-хордові – це морські, частіше сидячі форми, але є і планктонні, поодинокі або колоніальні тварини. Розмір у них коливається від 0,5 мм до 20 метрів. За забарвленням покривники можуть бути сірі, оранжеві або безбарвні, за формою тіла, кулясті, грушоподібні або у вигляді барила. До підтипу покривників відносять три класи – клас асцидії, клас апендикулярії та клас сальпи. Щодо загальної характеристики покривників, то це морські пелагічні організми, які ведуть нерухомий або малорухомий спосіб життя. Пелагічні покривники мають реактивний тип руху. Нерухомі покривники мають пелагічну і дуже рухому личинку, завдяки якій відбувається їх розповсюдження. На личинковій стадії розвитку ці тварини мають хорду і нервову трубку, що знаходиться у хвостовому відділі тіла. Метаморфоз личинки регресивний, тобто зі спрощенням структури організму. Покривники є гермафродитами. Статеві продукти визрівають не одночасно, а поперемінно, тому запліднення не пряме, здебільшого рух відбувається в зовнішньому середовищі, зрідка в клокальному сифоні. Тип живлення покривників – пасивний. Будову покривників ми з вами розглянемо на прикладі асцидії. Доросла асцидія – це донна тварина, яка веде сидячий спосіб життя. Прикріплюється вона до субстрату основою тіла підошвою. Зовнішній вигляд дорослої асцидії нагадує мішок, трохи розширений посередині. Довжина її тіла – від 1 мм до 40-50 см. У верхній частині тіла є два отвори – верхній – це ротовий сифон, і бічний – це клоакальний сифон. Органи травлення приставлені ротовим сифоном, ротом, оточений щупальцями, мішкоподібною глоткою, коротким стравоходом, шлунком, кишкою, яка робить подвійну петлю і відкривається анальним отвором у порожнину клоакального сифону. Органами дихання є зяброві отвори, стигми, що відкривається в атріальну порожнину. Нервова система дорослих асцидій пристала нервовим ганглієм. Органів чуття, за винятком щупалець, що виконують функцію органів дотику, немає. Вторинна порожнина тіла цілом в асцидії розвинена слабо. Спеціальних органів виділення в асцидії немає. Їх роль виконують численні міхурці, розміщені по стінках мантії. Кровоносна система асцидії не замкнена, кров безбарвна, замість заліза вона містить ванадій. Пульсація серця замовлює рух крові то у верхню до глотки, то у нижню до внутрішніх органів частини тіла. Тобто одні й ті самі судини виконують роль артерій і вен.
Напрям руху крові змінюється кожні 2-10 хвилин. Восидість серця скорочується 80-100 разів на хвилину, а в апендикулярій 250 разів на хвилину. Далі ми з вами коротко розглянемо наступний клас – сальпи. До цього класу належить 26 видів вільноплаваючих пелагічних покривників за формою схожі на огірок або діжку. Довжина тіла сальп становить від кількох міліметрів до кількох сантиметрів. Живуть поодиноко і колоніями. На передньому кінці тіла тварин розміщений широкий ротовий отвір, на протилежному – клоакальний. Тіло сальп покрито тонкою прозорою тунікою, крізь яку просвічуються мускульні тяжі, що порезують тіло. У результаті послідовного скорочення мускульних тяжів вода, набрана ротом, з силою виштовхується через клоакальний отвір, і тварина рухається в боці протилежному напрямку забору води. Далі розглянемо коротко клас апендикулярії. Цей клас включає близько 60 видів найбільш примітивних, поодиноких, вільноплаваючих, прозорих тварин. Існують як морські, так і океанічні форми. Довжина тіла може бути від 0,5 мм до 7 мм. Тіло апендикулярії складається з тулуба і хвоста. В апендикулярії хорда зберігається протягом усього життя, цим вона помітно відрізняється від інших покривників. Атріальної порожнини у апендикулярії немає. Навколо тіла апендикулярії, подібно до туніки асині, утворюється футляр, будиночок, продукт шкіряного епітелію, у якому вільно рухається тварина. Внаслідок рухів хвоста вода затікає у передню частину будиночка і виходить через задній отвір. Це обумовлює рух тварини. Апендикулярій – характерна неотенія, до розмноження на личинковій стадії. На цьому у нас сьогодні лекція завершується. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі!